За минулу добу українські воїни ліквідували понад 600 вояків російської армії. Також знищили 8 артилерійських установок, 4 броньовані машини та засіб протиповітряної оборони ворога. Загальні ж цифри, за даними Генерального штабу, станом на 1 квітня маємо такі. Від початку широкомасштабного вторгнення українські воїни знищили більше як 173 тисячі 990 окупантів. Ворог втратив 3616 танків і 6981 бойову броньовану машину. На 2683 одиниці стало менше у загарбника артилерійських систем. Наші воїни відмінусували 527 одиниць реактивних систем залпового вогню. Засобів протиповітряної оборони окупантів поменшало на 279 одиниць. Наші захисники приземлили 306 ворожих літаків та 291 гелікоптер. Автомобільної техніки та автоцистерн стало менше на 5264 одиниці. Флот російської армії втратив 18 кораблів та катерів. 2248 безпілотних літальних апаратів приземлили наші захисники. Крилатих ракет поменшало на 911 одиниць. Спеціальну техніку окупантів знищено у кількості 296 одиниць. Дані уточнюються.